У Дніпропетровській області Держпродспоживслужба виявила завищення цін на паливо на двох АЗС. Принаймні, одну з них оштрафували майже на 100 тисяч гривень. Про це йдеться на офіційному сайті служби. Які саме автозаправні станції попалися на гарячому, у відомстві поки що не повідомляють. За дорученням прем'єр-міністра України, головне управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області здійснює перевірки АЗС. На сьогодні в Дніпропетровській області перевірено 6 АЗС. У двох випадках виявлено факт завищення цін на пальне. По одному підприємству винесено рішення щодо застосування штрафних санкцій у розмірі 96,8 тисяч гривень.